фальшива нота у театрі Заньковецької. Актори академічного театру Роздрами імені Лесі Українки презентують виставу про любов та ненависть, які жили у всі часи. А ще про доброту, яка проявляється у найекстремальніших ситуаціях, про людське лицемірство, безкорисливість, зраду та справжню душевну порядність. Прем'єра майже детективної історії, у якій герої тримають залу у напрузі протягом усієї вистави, відбудеться уже сьогодні. Початок 19:00.